Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. 25 листопада у всьому світі відзначається Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства по відношенню до жінок. Сьогодні ми говоримо на цю тему в нашому ефірі. І сьогодні в студії телеканалу ОТВ Людмила Мусіяка, заступник начальника обласного управління соціального захисту населення. Пані Людмила, я вас вітаю. Добрий день. Отже, за статистикою, близько 70% жінок у світі страждають періодично чи щодня від фізичного та сексуального насильства з боку чоловіків. І причому ці факти проявляються незалежно від того, чи це родина бідна, чи це родина заможна. І, власне, так само і від освіти не залежить. Але мало хто з жінок відверто зізнається в тому, що вона відчуває от таке насильство в своїй власній родині. І тому, от, як на мене, ну, я навіть не знаю, чи можна порахувати ці факти, чи є така статистика по Сумській області. Звичайно, така статистика є, оскільки в нас є декілька суб'єктів взаємодії з цього напрямку, тому що людина, яка страждає від такого факту, вона може звернутися як до поліції, це перший орган, куди надходить повідомлення, може звернутися до органів соціального захисту, до органів охорони здоров'я. А освітяни бачать це, якщо, наприклад, дитина страждає від такого, то всі повідомлення стікають подібного плану, так, стікаються. Ну, ми узагальнюємо такі факти, але поліція – це перший крок, куди може звернутися особа, яка страждає від злочину над своєю особою. Це дійсно злочин. Таких фактів от за 9 місяців наша статистика говорить 1500 повідомлень про скоєння насильства. 95% – це повідомлення були від жінок. 11 діток у нас постраждалих з цього. І решта – це чоловіки. Чоловіки також, буває, страждають. Ну, є певні сім'ї, є такі факти, але повідомлення від чоловіків – також надходять, все це фіксується. На жаль, та статистика, яка є, ті цифри, які є, це значно менше, ніж є насправді. Ну, реальної картини не відображає. Реальної картини не відображає, тому що ну, ми з вами з життя знаємо, що багато жінок терплять насилля, як в основному це фізичне, а психологічне і економічне взагалі його, можливо, навіть не видно. Ну, якщо це такі фізичне... підвиди насильства, так? От як можна от класифікувати? Як психологічне – це що? Взагалі в законі про протидію насильства в сім'ї є такий закон 2001 року, він діє. В першій статті визначені терміни. Що таке сім'я, що таке члени сім'ї і види насильства – фізичне, сексуальне, економічне, психологічне. Зрозуміло, фізичне – це рукоприкладство в нашому звичайному розумінні. Сексуальне – також для всіх зрозуміло, що це задоволення статевого потягу проти волі іншої особи. Економічне – це коли одного з подружжя чи жінку не дають грошей або вимагають, наприклад, звіту про потрачені кошти, не пускають на роботу, щоб сама заробляла гроші. Ну, також є психологічне насилля, коли, ну, я приведу приклади, коли не дозволяють одягатися певним чином, ну, більш вільного, скажімо так, можливо, там яскраві кольори, або коротка спідниця, можливо, це буде джинси, ну, тобто, такий одяг, який зараз молодь, наприклад, полюбляє, деякі жінки вже також використовують. Потім, коли супруг чи чоловік говорить про те, що ти нічого не вмієш, тебе немає освіти, ти дурепа. Ну, і так, тобто оце приниження – це психологічне насильство. Коли тобі кожен день говорять, що ти дурна, і нічого не вмієш, і нічого не знаєш, і я такий гарний, красивий, і тут всіх вас утримую. І ти без мене пропадеш. І ти без мене пропадеш, то, звичайно, який емоційний стан у цієї жінки, як вона себе почуває, і вона ну, боїться приходу чоловіка з роботи. Можливо, він її фізично не б'є, можливо, дітей не б'є, можливо, він дійсно заробляє великі гроші, але отаке психологічне насилля, воно ну, досить таки негативно впливає на емоційний стан і жінки, і родини, і дітей. І, ну, тобто, і це, все це має свої певні наслідки. Ну, у нас, в принципі, 100 разів ви чули, так само, як і я, і наші глядачі, таку поширену дуже
ну я не знаю, приказку чи що, б'є, значить любить. Потім не можна виносити сміття з дому. Ну, тобто, якщо щось сталося, то ти його там в собі десь заховай, щоб не бачили сусіди, щоб не ніхто наші, не обговорював. Та, да, це наш ніби... український менталітет, да. наші національні приказки, які йдуть закладені у нас генетично. І скільки так. разів от ті приклади, що ви наводили, там не дає грошей, чи забороняє, чи пронижує, там говорить, що ти там ні на що не здатна. От 100 разів ми це всі чули, але може навіть ну, не кожен сприймає, що це дійсно от як вид насильства. А куди от жінка, яка все-таки відчуває, що це не так має бути, куди вона може звернутися за допомогою? Ну, це, по-перше, соціальні служби. Центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які створені в кожному районі і місті. Є обласний центр, там є в штаті от з 1 січня цього року введені психологи. Можна туди звернутися. Можна звернутися до кризових центрів. На жаль, у нас в області таких кризових центрів немає. Є тільки один обласний центр соціально-психологічної допомоги, який знаходиться на Іллінській. Туди можна звернутися, там також є психолог і є правозахисний центр «Ла Страда Україна», це все українське, це міжнародна така ну, компанія, вони працюють за підтримки іноземних донорів, за телефонами, короткий номер 386 і 0800 500 335. Такий телефон, так, це безкоштовні дзвінки, там психологи працюють, можна отримати консультацію. Це щодо психологічної консультації. Якщо ну, жінка, наприклад, не хоче виносити сор із ізби, як говорять, не хоче повідомляти чужих про свої проблеми, ми розуміємо, є подруги, є батьки, є мама, є сестра, можливо, поділитися, скажімо так, хоча б вилити свою те психологічне навантаження, яке існує на душі, і, можливо, отримати пораду. Якщо вже зовсім не в моготу і треба кудись іти з дому, то, в принципі, є цей центр, про який я говорила, соціально-психологічної допомоги, в якому можна перебувати до 3 місяців, проживати, харчування за свої кошти, а от проживання можна там забезпечити, але, на жаль, він не в змозі надати допомогу всім, хто її потребує. От останнім часом обмежена кількість місць, да, він дуже маленький, ми зараз працюємо над тим, щоб розширити його. От зараз у нас якраз, ну, є в нас такі напрацювання, щоб його розширити до кризового центру, де можуть жінки перебувати там, ну, коли вже вдома не можна жити. Але є проблема в нас в чому? Кривдник залишається в своїх комфортних умовах. Жінка пішла з дому, забрала дітей і десь поневіряється по світу. Грошей, без, да, ну, можливо, собі, не без грошей, можливо, вона ходить на роботу, але є такі випадки дуже прикрі, коли вимушені покидати, наприклад, населений пункт, де проживають, і виїжджати з нього, то це взагалі, для, якщо ще з дітьми, то взагалі неприпустимо, оскільки у дітей порушується то коло спілкування, до якого вони звикли. Жінка вимушена десь собі шукати притулку, але кривдник у нас великий, цар Бог, він залишився в своїх комфортних умовах і говорить, куди ти дінешся, ти все одно до мене прийдеш. Тому що, на жаль, немає в нас того житла, соціального житла, де ми могли б розташовувати таких потерпілих осіб. Це проблема не тільки Сумської області, така проблема існує, все українська, звичайно. Але от наше міністерство якраз працює в цьому напрямку, тому... Активно дуже йде робота по створенню таких кризових центрів. І ми наголошуємо на всіх нарадах, звертаємося до голів райдержадміністрації, до новостворених голів ОТГ. Що я розумію, що кризовий центр – це таке утримання все-таки такого закладу, це є навантаженням. Але якщо в районі буде такий створений центр, то, можливо, на умовах співфінансування з різними ОТГ утримувати такий заклад і надавати прихисток постраждалим особам. Що цікаве, в Європі такі заклади, я от говорила, наш на Іллінській, адресу можу назвати, то в Європі такі заклади, адреси там закриті
для загальної інформації, для того, щоб кривдники не знайшли своїх жінок, потерпілих від них, щоб він до них не добрався, навіть в тому закладі. Тому що приклади також роботи нашого центру говорять про те, що якщо жінка, буває, і ночі туди приїжджають, привозять, те цілодобове там перебування, є чергові, звертаються туди, звичайно, людину приймають, а потім, коли її чоловік дізнається, де вона є, то буває, що так чатує біля дверей, там підстерігає, підстерігає погрози, так, можливо, та і такі випадки також можливі. Тому ця така проблема, вона дуже, коли з нею стикаєшся не особисто, а в плані того, що треба її розв'язувати, то вона дуже проблематична. Вона потребує, по-перше, фінансування, по-друге, поєднання зусиль всіх органів і влади, і поліції. Тобто не тільки хтось один повинен цим займатися. Це спільні дії всіх структур, які є в державі, і для того, щоб допомагати таким жінкам. І жінкам не треба боятися говорити про це. Тому що терпіти і жити в некомфортних для себе умовах, це все-таки важко. Я думаю, якщо от ми йдемо, нам муляє черевик, то ми намагатимемось його скинути, так, перебутися, то якщо нам некомфортно жити десь в якомусь місті, з якоюсь людиною, то все-таки треба від цього позбавлятися і не чекати, коли там діти виростуть, тому що діти бачать це, у дітей закладається модель. А як на дітях позначається така от ситуація в сім'ї? Дивіться, коли чоловік б'є дружину і поряд двоє дітей знаходяться, то постраждалими в цьому випадку є не тільки жінка, є і дітки. Вона фізично, від фізичного, емоційного насилля, а діти – психологічне насилля. Тому що вони бачать, що робиться в родині. У дітей, і у хлопчика з одного боку, у дівчинки з іншого боку закладається модель сім'ї. Вони виходять в дорослий світ, і іншого вони не бачать, тому далі сприймають це як належне. Хлопці формують свою модель родини, він розуміє, що можна так поводитися з жінкою, а жінка бере на себе роль жертви, тобто, що я повинна терпіти там, і так далі. Тому в цьому випадку ми вже нарахували трьох постраждалих, а коли батьки потерпілої також задіяні в цьому, знають або живуть поряд, або навіть в одному приміщенні, то вони також є постраждалими, бо оскільки вони хвилюються за свою дочку, хвилюються за своїх онуків, і це люди, вже пенсійного віку, вони вже не можуть подолати того сильного чоловіка, тому вже ми нарахували, дивіться, скільки постраждалих, якщо є один агресор. За кордоном, приведу приклади тільки за кордоні, є спеціальні заклади для таких агресорів, де з ними проводять певну роботу. Для того, що у нас із законодавством? Що передбачає законодавство? Які види покарання? Миттєві чи якісь там віддалені в часі? Чи якісь зобов'язання він має? Законодавство, той закон, про який я говорила, про попередження насильства в сім'ї, передбачає певні кроки щодо кривдників. Це попередження, винесення йому попередження, робота з ним. Це корекційні програми для того, щоб його направити в інший бік, тобто, щоб він не скоював насильство. Хочу сказати, що в нас в області, на жаль, корекційні програми не діють, оскільки з агресорами повинні працювати сертифіковані психологи. Це не просто дівчинка після навчального закладу може працювати. Це повинен бути дуже досвідчений психолог. Є спеціальні програми, знову ж таки, в наших планах ці корекційні програми запровадити, знайти тих людей, навчити їх, щоб вони могли працювати з агресорами. Тому що, так як ви на початку розмови говорили, це насилля в сім'ї, можливо, не стільки в бідних сім'ях, менш матеріально забезпечених, в добре матеріально забезпечених сім'ях насилля в сім'ї це більш розповсюджений вид. І може навіть таких якихось викривлених формах ще більше? В викривлених формах, тому що дім повна чаша, загородні будинки там і басейни, і не один автомобіль, і, можливо, дорогі тури у закордонні теплі країни. Але коли
від одного погляду іншого чоловіка приступ ревнощів і шалене побиття, то це ніякі гроші. Жінка як власність, так? Жінка як власність, так. І, ну, якби сама жінка, яка потерпіла і вирвалася з цього, просто про це говорила нам. І ми маємо зараз необхідність донести людям про те, що про це треба говорити, цього не треба соромитися, що насильство – це злочин проти особи, а злочин повинен бути покараний. На жаль, наше законодавство, яке, ну, передбачає покарання, воно дуже таке, скажімо, несуттєве для тих кривдників, які чисто символічне, чисто символічне, якщо не нанесена шкода здоров'ю. Звичайно, якщо вбивство, це ми не розглядаємо, якщо там тяжкі тілесні ушкодження, ушкодження середньої тяжкості, то там включається кримінальний кодекс, там є свої покарання. А от адміністративне покарання – це штраф від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів, це від 51 гривні, 17 гривень неоподаткований мінімум доходів громадян. Можливо, арешт до 5 діб, якщо протягом року скоєний такий злочин двічі, то це буде трошки більший штраф, і до 2 місяців виправних робіт, і, можливо, найбільший – це арешт до 15 діб. Знову ж таки, кривдник після арешту куди повертається? Додому. Додому. І тому ще й з виглядом так, чи відчуттям, що його також принизили цим, так? Так, так, так. Тому, тобто все якби в замкнутому колі? В замкнутому колі. Все, в зв'язку з нашою економічною, політичною ситуацією, оце от, ну, все-таки це коло треба розривати. Отаке коло треба розривати. І перше, це те, що ми повинні донести нашим людям, що про це не треба мовчати, про це треба говорити і шукати шляхи вирішення. Якщо шукати шляхи вирішення, то їх неодмінно можна знайти. Ну, а соціальні служби, от щорічно, не пам'ятаю, скільки років доряду, вже от в цей період відбувається така акція «16 днів проти насильства». Як саме вона проходить і яка мета? І чи буде вона в цьому році? Дійсно, дійсно. А всеукраїнська акція відбудеться за будь-яких умов. Вона всеукраїнська, запроваджена вона, як я говорила, з 2001 року, але дуже активно. Ми от останні 4-5 років ми працюємо над цим. Це 16 днів, які кожен день присвячений тому чи іншому виду насилля проти особи, щоб, знову ж таки, повернути людей і говорити про те, що це злочин проти особи, це найтяжчий злочин. В перший день ви говорили, це у нас Міжнародний день ООН щодо попередження насилля проти жінок, і завершується ця акція 10 грудня, Міжнародний день справ людини. От така, якби підсумовуючий день про те, що права людини на свободу, на життя, на рівноправність – це є найвище право людини. В рамках цієї акції є день 1 грудня – Міжнародний день боротьби зі СНІДом, 2 грудня – День проти рабства, 3 грудня – це День інваліда, 5 грудня – День волонтера і 6 грудня – це День пам'яті розстрілу жінок-феміністок в Монреалі, коли фанатик розстріляв 14 жінок. Тобто всі ці дні, вони присвячені, це не святкові дні, це акція така, яка покликана привернути увагу до таких злочинів, які здійснюються проти особи. Звичайно, вона в нас також буде відбуватися. Це буде на вулиці щось відбуватися? Чи це будуть якісь такі заходи спільні? Це заходи будуть різні. Різні. Напередодні початку акції, 24-го, в нас відбудеться круглий стіл в облдержадміністрації. Ми маємо надію, що так як символічний колір цієї акції помаранчевий, зараз ми знову ж таки працюємо і думаю, що в нас вийде підсвітити будівлю адміністрації помаранчевим кольором з 4 до 8 годин в п'ятницю напередодні цієї акції. В кожному районі місті будуть відбуватися круглі столи, брифінги, роздаватися листівки певного змісту, звичайно, тематичного змісту. Дуже така в нас цікава акція буде проходити 2 грудня на 4-му поверсі Євробазару, де будуть задіяні дітки. Також в рамках цієї акції «16 днів проти насильства»
афіші в нас будуть надруковані, ми будемо запрошувати всіх, буде зніматися ролик, ми в понеділок запланували, який буде транслюватися по місцевому телебаченню, також в рамках цієї теми. Ми будемо вітати волонтерів, які в рамках цієї акції, хоча сьогодні волонтери більш пов'язані з учасниками АТО, але все-таки це люди, які також проти насилля, бо вони надають допомогу там, де скоюються злочини у військових конфліктах. Тобто така досить активні такі дії інформаційного характеру для того, щоб люди чули, знали. Ну, я хочу сказати, що наші дії, зусилля не є марними. Вперше за всі роки, оце 4-5 років я говорила, вперше, ось буквально нещодавно надійшло до нас звернення, це бюрократичні моменти, але звернення, жінка звертається, і перші слова міністр праці та соціальної політики, чи міністр соціальної політики сказав, що насилля – це злочин проти особи в лапках. І далі вона описує свою ситуацію, як чоловік над нею знущається. Це звернення і до поліції надійшло, до різних служб, в тому числі попало і до нас. Це за всі роки вперше таке офіційне звернення надійшло. Тобто, все-таки суспільство міняється, і принаймні ми вже можемо про це відверто говорити, і це вже перший крок до того, щоб починати його якось долати. Дійсно, такі кроки є. От стикаюся з жінками, які говорять, що звернулися стосовно свого чоловіка, який скоїв насильство, там побив меблі в будинку. Його притягували до відповідальності. Це мені розповідають знайомі через знайомих, але розповідають про те, що люди зверталися до наших органів за допомогою і отримали її. Намагаються тепер вирішити свої сімейні проблеми. Знову ж таки, його арештували на декілька діб, він повернувся і нікуди нікому піти з будинку, разом живуть, намагаються якось вийти з цієї ситуації. Може, навіть такий перший приклад, він трохи буде стримувати. Тобто, якщо є протидія, вже людина якось себе буде інакше поводити, мені здається. Але покарання повинно бути більш жорсткішим. Покарання повинно бути жорсткішим. На жаль, наше законодавство поки що м'яке покарання. Якщо немає тяжкого злочину, то все-таки людину ніхто не ув'язнить. Розумієте мене? Дякую, Людмила Петрівна, за цікаву, але дуже складну, тяжку розмову. Ми, жінки, говоримо про те, як протидіяти насиллю над жінками, але тим не менше, я думаю, що наша розмова цікава, тому що, безумовно, є такі факти, і тому про це дійсно треба говорити. Я нагадаю, що сьогодні в нашому ефірі ми говорили про те, що треба ліквідувати таке явище, як насильство над жінками. І звертаючись до жінок, я хочу сказати, що побої – це не прояв любові і поваги. Дійсно, боріться за себе і не дозволяйте себе ображати. На цьому все. Будьте все-таки щасливими і радійте життю. На все добре.